Отець Андрій служить священником 28 років. Каже, в 2014 році приєднався до підрозділу морської піхоти, аби стати капеланом. З ними став спілкуватися, і з ними я пішов був в Маріуполь в 2014 році. Пізніше був попав і в Дебальце, у мене було і граніт, і багато-багато. Слухав їх, і радив, і привозив на молитви. Пригадує, були моменти, коли міг загинути. Зривалися снаряди і біля нас, і зривалися снаряди, що ми мали там, наприклад, їхати, тут зупинялися, і пізніше той снаряд по ходу зривався. Розповідає, був капеланом рік. В 2015-му звільнився і продовжив проводити служби в рідному Котляревому та сусідніх селах Українці та Новогригорівці. З початком повномасштабної війни, говорить, проводив панихиди по загиблим військовим та допомагав евакуйовувати людей із зони бойових дій. Ми вивозили людей і ранених, і таких, і з Зорі, особливо з Новоруського, та й наші Котляревські теж. Бо в нас, рахуйте, до липня, можна сказати, нічого не сюди не заїжджало, ні скоро, ні нічого. І от сідало в «Москвіч» 9, навіть 13 людей було сіло в «Москвіч». Що вони могли взяти? І ми завозили їх сюди в Котляреву або в Шевченко, там то нашу центральну садибу. І звідти вони вже навіть декого на трасу забирали. Кожен день у нього були важкими. І прильоти, які він тушив. Газову трубу перебили, уже отець Андрій там біля газової труби. Росіяни стояли, щоб ви розуміли, за 5 кілометрів. Я розумів прекрасно, що якщо, не дай Бог, солдат зайде російський, то буде все. Тому що за те, що я в 2014 році був, і то, що я священник бувшого Київського патріархату, зараз церкви ПЦУ, вони ставляться з ненавистю. Три церкви, настоятелем яких є Андрій, були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Нині з прихожанами відновлюють їх своїми силами та завдяки допомозі протестантських церков, говорить чоловік. Я виконував обов'язки тут старости, як духовного батька, як я є священник у селі, в цьому старостійному окрузі. І коли вже влада наша повернулася, стало менше-більше спокійно, я побачив, що все добре справляється без мене. Я пішов допомогти морально і виконати свій моральний християнський долг у армії. У січні місяці я пішов служити в Національну гвардію капеланом. Каже, виконує ті ж самі функції, що й свого часу на Донбасі. В Національній гвардії зараз, як ми служимо, так само, як і завжди, як і в ЗСУ, священик є для того, щоб надати моральну підтримку, надати духовну підтримку і процентів 90 просто порозмовляти. Ну, звісно, що я як священик православної церкви, я виконую всі обрядовість і стараюся зберігати обрядовість обов'язково. Наша незалежність тримається на ідейних людях. Щоб ми там не розказували, але один ідейний може переконати сотні, а то й тисячі простих. Ідейні є люди і в ЗСУ, а звісно, багато є і ідейних людей, і в Національній гвардії. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.